Позачергове засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради відбулося сьогодні у Мукачеві. Було прийнято ряд важливих питань. Одним з найважливіших, я рахую, було виділено 42 мільйони на підтримку безпекового сектору, з яких 30 мільйонів – це наша 128 бригада. Вже з початку війни біля 350 мільйонів ми виділили 128-й нашій бригаді. До обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки передбачили додаткові 2 мільйони гривень для того, щоб закупити зимову форму та автозапчастини. Спрямують також кошти для військової служби правопорядку та Мукачівського районного управління поліції ГУН по Закарпатській області. Крім цього, близько 9 мільйонів гривень з бюджету виділили на придбання медичного обладнання для реабілітаційного відділення для наших захисників, що функціонуватиме на базі військового шпиталю. Всі розуміють важливість цього рішення. Багато поранених хлопців, які переїхали з зони бойових дій, їм потрібна реабілітація. 3 мільйони також ще додатково було виділено на безпековий сектор, на інші військові формування. Не забули також про освіту, про наших діточок, тому 5 мільйонів було виділено для них. 2,4 мільйона – це шкільний автобус, щоб у школах, в селах громади дітки могли добиратися до школи, адже йде зима, а також на аварійні роботи від закладах освіти – ще біля 2,5 мільйонів. Для батальйону територіальної оборони придбають автозапчастини та паливно-мастильні матеріали, а також тренувальну платформу для навчання стрільби з різних видів зброї. Крім цього, у громаді розпочали підготовку дорожньої інфраструктури до зимового періоду. На ремонт автошляхів виділили додаткові 32 мільйони гривень. Зокрема, 24 мільйони гривень додали на ремонт під'їзних доріг у села Мукачівської громади. 8 мільйонів спрямували для проведення поточного ремонту міських вулиць та тротуарів. 5,5 мільйонів гривень передбачили на підтримку водопровідного та каналізаційного господарств. Біля 32 мільйонів було виділено на ремонт доріг, тротуарів і таке інше. А це саме під'їзні шляхи до наших сіл. Також хотів би, користуючись нагодою, подякувати платникам податків, які в такий нелегкий час наповнюють наш бюджет. Адже якщо б не було наповнення бюджету, не перевиконання бюджету, тому тоді б не було цих витрат. Тому хочу їм подякувати і сказати, що ми рухаємось до перемоги.